7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Рівненщині під час навчально-тренувального польоту зазнав аварії військовий вертоліт Мі-8. Про це повідомили прес-служби сухопутних військ ЗСУ. За попередньою інформацією, загинули 4 члени екіпажу разом із командиром 16-ї окремої бригади армійської авіації. Наразі знайшли одне тіло. Вертоліт упав біля села Сестрятину у Радивилівському районі. На місці катастрофи працюють рятувальні служби та правоохоронні органи. Також для з'ясування обставин на місце виїхала комісія від Міноборони, Генштабу та командування сухопутних військ. На Донбасі знайшли тіло бійця, що 27 травня зник поблизу Попасної. Про це повідомляє прес-центр об'єднаних сил. За інформацією штабу, тіло українського військовослужбовця перебуває на тимчасово окупованій території. Йдеться про сапера, що в районі Попасної виконував бойове завдання та потрапив у засідку диверсійно-розвідувальної групи бойовиків. Представникам ЗСУ його мають передати завтра на КПВВ «Щастя». Минулої доби ворог 8 разів обстрілював позиції українських військ. Російські найманці атакували із забороненого озброєння, зокрема з артилерійських систем 122-го калібру, великокаліберних кулеметів і мінометів, протитанкових ракетних комплексів і гранатометів різних систем. Під вогнем окупантів опинилися райони неподалік Водяного, Пісків, Мар'їнки, Новотроїцького та Гнутового. Втрат серед українських бійців немає. Останніми днями на більшості ділянок фронту між Донецьком і Маріуполем ворог кидає в бій потужну артилерію. Під вогнем не лише позиції армійців, дістається і місцевим жителям. Про наслідки ворожих обстрілів – Руслан Сміщук. Фронтова Мар'їнка. За цими териконами та поблизу них – укріплення бойовиків. Звідси вони постійно атакують українські позиції. Здебільшого прострілюють їх здалеку. Проте іноді поводяться інакше. Ну, підходять навіть близько сюди, з цієї сторони, тут недалеко. Переходять через річку. Тут завали у нас з цієї сторони, завалені зараз, плюс зеленка. Бійці розповідають, ворожий вогонь ігнорують до тих пір, поки він не стає по-справжньому небезпечним. Якщо починають, тобто, давити как бы на нас, плотно стріляють, чим більше, тобто ми докладуємо. Нам підтверджує добро, що да, можна відкрити вогонь там в ответ, тобто в умеренных, там, як говориться, целях там более сильно. Ну, то есть в зависимости все от хода действий идет. Если они, конечно, сильно наглеют, либо подходят, тогда да, огонь открывается по-любому. Іноді російські найманці обстрілюють і мирні квартали Мар'їнки та Красногорівки. Чим ближче до Маріуполя, тим частіше місцеві мешканці стають жертвами ворожих атак. Це селище Чермалик, як і багато інших, воно розташоване на березі Кальміусу. Річка виявилася кордоном між бойовиками та українськими солдатами. Вороги через Кальміус стріляють постійно. Ближче к річці хуже. Ми на другому краю села живемо. Нам слышно, але к нам не долітають хоч. А так-то слышно, і буває, що і дом дрожить. Стіни отак ходуном ходять. Тут недавно в спальню пуля прилетіла, але слава Богу, що не наскрізь, тільки розбила переднє вікно і все. Навіть коли знімалися ці кадри, десь біля Кальміусу періодично лунали вибухи. Особливо ночі страшно, буває, що боїмося навіть на роботу їдемо і боїмося вийти на автобус йти. Тому що, ну, всяке буває, нам уходити нікуди. Та у кого є, може, гроші, щоб поїхати десь купити собі квартиру, или... а у нас нікуди йти. Тому ми живемо так. Ну, це ще, це далеко. А от було пару днів назад, то ми всю ночь танцювали, дом труситься. Під Маріуполем було особливо гаряче. Як повідомляють у штабі ОСУ, противник застосував проти армійців потужні гаубиці калібру 152 міліметри. Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Вибухівку та боєприпаси знайшли прикордонники у жителя Донеччини. Схованку чоловік облаштовував у приватному будинку в одному з селищ Мар'їнського району. Під час обшуку в нього виявили 0,5 кілограма пластиду, 2 гранати та запали до них. Небезпечну знахідку вилучили та передали на експертизу. Тепер чоловікові світить до 7 років за ґратами. Одна дитина досі залишається в лікарні після ДТП на Дніпропетровщині. Там, нагадаю, автобус зі школярами врізався у фуру. Постраждали 16 дітей. Подробиці ДТП розкажуть наші кореспонденти.
До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у трьох переломи стопи, ключиця та руки. 15 чоловік, родственники забрали, родителі забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществляти транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус спробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки взаді, вони повинні бути пристегнуті. Всі правила безпечності. Я говорю, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні, які приводять до таких наслідків. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція. І в результаті цього і відбуло зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Будапешті затонув прогулянковий катер. Щонайменше 7 людей загинули. І ще 16 шукають. За попередніми даними, у човен, коли він стояв на якорі навпроти будівлі Будапештського парламенту, врізалося інше судно. Після зіткнення катер перекинувся. Серед постраждалих здебільшого туристи з Південної Кореї. Конгрес США має розпочати процедуру імпічменту президента Дональда Трампа. Так відреагували в Демократичній партії США на виступ спецпрокурора Роберта Мюллера, який підбив підсумки слідства щодо втручання РФ та оголосив про свою відставку. За словами Мюллера, попри численні приклади перешкоджання правосуддю, висувати президентові США звинувачення – компетенція Конгресу, чим наразі й мають намір скористатися опоненти Трампа. Спецпрокурор Мюллер чітко дав зрозуміти, що не знайшов обставин, які б виправдали дії Трампа, які перешкоджали правосуддю. Крім того, він чітко зазначив, що російське втручання в 2016 році мало обширний характер. Тож, якщо ми не захистимо себе зараз, Росія або хтось інший знову спробують завдати удару, використовуючи найбільш вразливе в демократії – відкритість нашого суспільства та наш виборчий процес. Плюс два. Єврокомісія радить почати переговори про вступ Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу. На думку цієї інституції, обидві країни, хоч і на різному рівні, але достатньо просунулися у здійсненні необхідних реформ. Нагадаю, нас заради європерспективи у Скоп'є погодилися перейменувати республіку на Північну Македонію. Найпевніше пропозицію Єврокомісії лідери ЄС розглянуть на саміті у червні. Дружину прем'єр-міністра Ізраїлю Сару Нетаньягу визнали винною у нецільовій витраті державних грошей. Як встановило слідство, вона бюджетним коштом замовляла доставку їжі додому, хоча в резиденції працював кухар. Судовий процес триває з жовтня. Спершу сімейство Нетаньягу звинувачення відкидало, але зрештою дружина керівника уряду визнала провину та заплатить 15 тисяч доларів штрафу. У Туреччині викрили злочинне угруповання, що нелегально доправляло мігрантів у Євросоюз. Це найбільша в Європі група контрабандистів, звітують у поліції. Рейди провели одночасно в 4 провінціях, затримали 20 людей, серед них ватажка злочинців. Контрабандисти працювали кілька років і за цей час перевезли до ЄС тисячі вихідців з Афганістану, Іраку та Сирії. Щороку заробляли до 2 мільйонів євро.
Зірка серіалу «Гра престолів», британський актор Кіт Гаррінгтон таємно проходить лікування в реабілітаційному центрі. Там виконавець ролі Джона Сноу намагається побороти алкоголізм і стрес через закінчення телешоу. Про це повідомив британський таблоїд із посиланням на близького акторового друга. За його словами, закінчення «Гри престолів» сильно вдарило по Кітові. Він зрозумів, що те, над чим він так старанно працював останні 8 років, завершилось. У Великій Британії збирають музей вуличного мистецтва. Зокрема, у місто Порт-Толбот за допомогою важкої техніки доправили перший експонат – мурал художника Бенксі. Раніше робота прикрашала приватний гараж. Згодом її викупив колекціонер за шестизначну суму і вирішив зробити частиною вуличної галереї. На муралі зображений хлопчик, котрий нібито ловить ротом сніжинки, що насправді є попелом із підпаленого сміттєвого бака. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.